Цього року коти Горошки, найменші вихованці військово-патріотичного клубу «Ратоборець», разом із офіцерським взводом і взводом розвідників не брали участь у святковій ході до Дня міста. Найменші не мали що вдягти, а найстарші втратили головний атрибут військового – зброю. Напередодні 20 вересня невідомі обікрали ратоборця, що розташований на території військової частини. Зловмисники вночі винесли всі кошти, які батьки збирали на нове татамі та теплу форму для маленьких патріотів. Керівник клубу розповів, що злочинці пробралися через дірку в огорожі військової частини, виламали грати на вікні канцелярії, професійно відкрили сейфи та вкрали понад 20 тисяч гривень, а також навчальну зброю та системний блок. Міліція працює над цією справою. Поки що ніяких відомостей немає. Валентина Чубатюк, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».